Ідея створення цієї передачі «Україна в універсумі» народилася з одного боку цілком випадково, а з іншого боку була, напевно, якась закономірність. Ось я тримаю в своїх руках книжку. Називається вона «Україна в універсумі». Це збірка найкращих публікацій в журналі «Універсум», журналі політології, футурології, економіки, науки та культури упродовж останніх 13 років. Тут зібрані надзвичайно актуальні для нашої держави, для нашого суспільства матеріали авторів шанованих, знаних не лише в Україні, а й далеко за межами нашої держави. Це справді професіонали в різних галузях знань. Це політики, це відомі діячі культури, мистецтва, науки. Вони радо ділилися з громадянами України і не лише з ними, своїми думками, своїми поглядами про проблеми сьогодення, про те, що нас оточує і як перебороти ті чи інші негаразди, які виникали і виникають, на жаль, на шляху творення нашої держави. І ось ми прийшли до висновку, що варто, очевидно, з героями наших ексклюзивів, з нашими авторами, ще раз наголошую, це і письменники, це і журналісти, це і науковці, це діячі, які є добрими фахівцями в галузі економіки, було б, прийшли до висновку, непогано, щоби не лише із журнальних сторінок долинали ці думки до читача, але і були зустрічі наживо з телеглядачами Львова і Львівщини. Ми звернулися до наших шановних авторів, членів редакційної колегії журналу «Універсум», як вони цю ідею сприймуть, аби організовувати ці зустрічі на Високому замку чи в інших місцях гарних, затишних нашого славного міста. Чи зможуть вони приїжджати з Дніпропетровська, чи з Києва, чи з Одеси сюди на зустріч із галичанами, із славним містом Лева. Вони радо відгукнулися на цю пропозицію. І першим, хто буде тепер регулярно щосуботи знайомити телеглядачів з актуальними проблемами сьогодення, це доктор економічних наук, відомий соціолог, завідувач відділом Інституту соціології Академії наук України, Національної академії наук України Юрій Іванович Саєнко. Що говорить статистика? Статистика каже, що рівень, мінімальний прожитковий рівень у нас дорівнює 453 гривні. Коли ми запитуємо наших людей, а скажіть, будь ласка, а що вам потрібно, скільки вам потрібно грошей для нормального життя, щоб ви тільки виживали в цьому? В 2006 році наші громадяни називають цифру, тільки задумайтеся, більше ніж в три рази, вона більше, ніж в три рази більше прожиткового мінімуму. 1400 гривень. І це дійсно так, тому що треба все забезпечити, не тільки їжу. Треба не тільки, а порівняйте це з тим, як піднімуться ціни зараз на комунальні послуги, так? І так, якщо ми співставляємо статистичні дані, і співставляємо соціологічні дані, і співставляємо експерти, а між іншим експерти також називають. Коли ми говорили про мінімальну пенсію, то надзвичайно цікаве співпадання було в наших дослідженнях.
Правда, це було 2 роки тому. 2 роки тому пенсіонери називали, що пенсіонеру потрібно для виживання десь 800 гривень. Експерти також називали цю цифру, що мінімально це 800 гривень. І в цьому було співпадання. Так що ще раз повторюю, що писати, описувати суспільне життя не може одна соціологія, не може одна статистика і не можуть одні експерти. Тільки комплекс. Отже, ви торкнулися дуже великого комплексу цікавих проблем, які насторожують. Але ми перед цією передачею зачепили кілька параграфів цього соціального моніторингу. І, зокрема, ми вели мову про те, як зараз оцінюють стан розвитку української мови громадяни України. От я думаю, що глядачам буде цікаво довідатися про ці цифри, про ці дослідження, які ви робили. Розумієте, в чому справа? В чому справа з українською мовою? Я думаю, що перше – це ставлення до людей, які розмовляють українською, російською чи іншими мовами в нас в Україні. Я не розумію тих діячів, які говорять, а це дуже серйозні люди, між іншим, витраплялися в моїх бесідах, які ставлять таке питання, якщо українець не володіє українською мовою, то я не хочу розмовляти з цим українцем, я не хочу мати справи з цим українцем. І я іноді запитую, скажіть, будь ласка, а ви фашист чи більшовик? Чи може у вас поняття лікаря, соціального лікаря? Треба спочатку зрозуміти цю людину, що вона хоче, які орієнтації, чому вона не знає мови. Більше 300 років її мучили і не давали розмовляти і вивчати цю мову, літературу, культуру і так далі. І треба допомогти цій людині вийти з цього стану. А стан не міняється за останні 14 років. Ви знаєте, більше того, він погіршується. Ми запитуємо людей 14 років вже підряд, кожного року, повторюю, запитуємо, скажіть, будь ласка, якою мовою ви спілкуєтеся, переважно спілкуєтеся вдома, в побуті, в публічних місцях? Зверніть увагу на цифри. 94-й рік, переважно українською, було 32 зараз, 37, зараз 38. Так, це в межах похибки. І це в межах похибки. Тобто ситуація не змінилася. Переважно російською було 29, зараз 36. Це на 7%. Це вже більше в декілька разів похибки. Тобто ми не тільки вирішуємо питання українізації. Не то, що українізація, відновлення мови і відновлення української культури. А ми за ці роки погіршилися. В чому причина? Як спрацювала просвіта? Як спрацювали освітні? Чому не спрацювали освітні органи? Чому не спрацював інформаційний простір? І так далі, і так далі. І нарешті ще запитання тією чи тією мовою, в залежності від обставин. І в нас виходить все майже по 33%, я умовно кажу. Тобто в нас не визначена ситуація. У нас немає переходу орієнтації людей на українськість. І це колосальна проблема. І проблема, дивіться, як ставляться наші противники, як ставлять запитання. Вони запитання ставлять, що дивіться, як нас утискують, використовуючи якісь надумані результати. І ніхто не звертає увагу, ніхто не користується цими даними. Між іншим, надзвичайно цікава ситуація. Який тираж, до речі? У нас вистачає оцей збірник, оце дослідження. І оцей збірник виконується на гроші соціологів. Ми заробляємо гроші в інших проєктах, складаємо їх, і потім робимо дослідження і видання. Ми маємо гроші тільки на 100 примірників. Ми їх розсилаємо всі обласні адміністрації України.
і в тому числі в державні органи. Надзвичайно цікава ситуація з Кабінетом міністрів. Ми туди посилаємо декілька примірників щороку. І тільки уряд Юлії Тимошенко, коли вони отримали наші дані, вони попросили додатково 40 екземплярів. А всі інші, і зараз нинішній Кабінет міністрів, ми в 2006 році такого предоставили, все це так. Сприйнято, що лежить, да. Можна, десь навіть, воно є. Можна навіть під сукном. Так. Десь воно є. А насправді, розумієте, це ж не тільки громадська думка. Тут закладені дуже багато питань про орієнтацію, і тут можна говорити ще про майбутнє. Але я думаю, що це тема... Про стратегію. Можливо, і про стратегію, звичайно. І це тема окремої розмови. Це ще треба... Ми обов'язково неї торкнемося, бо так. Я так бачу, що нам 20 хвилин нашої передачі замало. Ми обов'язково зустрінемося в наступних передачах. Але я вас, здається, перебив щодо того, наскільки затребуваною ця є інформація нашими державними чинниками, нашими державними структурами. Ну, ви вже приклад навели. Не тільки цей приклад. Пане Олеге, не тільки цей приклад. Справа ось у чому. Давайте розберемо, дуже коротко, давайте розберемо ситуацію до виборів парламентських, під час виборів і після виборів. Угу. Що відбувається? Справа в тому, що будь-яке дійство, і в тому числі вибори, воно відбувається в різних просторах. Простір соціальний, простір психологічний, між іншим. Хтось там когось не любить, ви знаєте, можна навести прізвище. Політичний простір, простір капіталу і так далі, релігійний, там, соціокультурний, і простір електоральний. Що робить капітал? Капітал перед виборами виставляє перед громадянами, виставляє наперед партії, тому що зараз у нас партійна система виборів, через засоби масової інформації веде агітацію, і у електората складається враження, що це партії декларуються. Насправді це все робить капітал. Відбуваються вибори, капіталу дуже цікаво, звичайно, і партія. Електоральні настрої, оці відсотки, правда? От, між іншим, там була, соціологи помилилися трошки, але не тому, що соціологи помилилися, справа в тому, що там було 30% тих, які не визначались перед виборами, і потім вони перенетрувалися в останній день. Ну, це інша справа. Тоді після виборів. Що відбувається після виборів? А між іншим, був круглий стіл, і деякі соціологи говорили, що ви знаєте, регіони ніколи не можуть об'єднатися з нашою Україною, там, з комуністами, соціалістами, тому що це різні орієнтації, різні погляди, там по багатьох параметрах. А я встав на цьому круглому столу і кажу: а хто буде питати цей електорат? А ви вивчали? Які займаються цим всім. Це не соціологи, я їх називаю рейтистами. Тобто вони займаються рейтингами. А ви вивчали інтереси капіталу і співпадіння інтересу капіталу, які є в різних партіях. А для чого це робити? Нам достатньо. І тут нам достатньо електоральних настроїв. І тут що відбувається у нас після виборів? Перерозподіл сфер впливу повністю переходить, що не відбувається в інших суспільствах розвинених, повністю переходить в простір капіталу. І коли помаранчева коаліція створювалася, то це ви бачили на своїх очах, що відбувалося. І зараз, коли об'єднання електоральних інтересів, ну, чи можна таке грубе слово, начихати тому капіталу зараз на електоральний інтерес. Він трошки пізніше згадає перед виборами, перед ними знову почнеться та гра. А чому це відбувається? Немає громадянського суспільства, немає контролю. І, між іншим, розмови про те, що там капітал і влада повинні розділитися, не може розділитися в суспільстві капітал і влада, тому що капітал скрізь напрацьовує свої потенціали в різних просторах.
Представники капіталу не можуть бути в уряді. Он у чому справування. А уряд, громадське суспільство навіть, повинно працювати з капіталом. А як же інакше? Це багатство країни, це матеріальна опора країни. Розумієте, у чому справа? І весь час ми будемо упиратися в те, що у нас неспроможне громадянське суспільство. А громадянське суспільство що робить? Воно робить дві принципові речі. Три принципові речі. Перше. Воно формує замовлення до влади. Далі. Воно вибирає цю владу. І третє. Воно контролює кожен крок цієї влади. Це те, що називається зворотній зв'язок. Так. Навіть десь від'ємний. Так. Зворотній зв'язок. Так. І якщо в нормальному суспільстві весь час зважають на ці речі, то в нас, бачите, забувають про них. А потім згадують у той певний момент, коли треба проскочити чи в парламент, чи в президенти, чи в інші гілки влади. Отже, яким чином цей зворотній зв'язок все-таки встановити? Ну, творити громадянське суспільство, яке не дозволяє капітал створювати, народжувати середній клас, конфлікт, знову ж таки, існує в державі між тим бідним велетенським прошарком і тою невеличкою олігархічною групою. Як це зробити? Як це зробити? Перше, це робиться дуже довго. Європа показала про це. Друге, ви сказали таке ключове слово. Ви знаєте, і ви, і я, ми радянські люди в якійсь мірі. Ви сказали творити. Не творити, а створити умови. Для того, щоб проростала ця квітка. Для того, щоб... Так. Розумієте? Так, так, так. Вчасно так, поливати. Так. Той же середній клас, опори громадянського суспільства. Створити умови для цього. Чому вийшов середній клас на Майдан? Він вийшов, він відчув, вірніше, що тут я можу змінити для себе умови. Це надзвичайно цікава тема. Я думаю, що ми наступну передачу в значній мірі присвячимо саме проблемі Майдану, бо принаймні те, що я знаю від вас, і ті ще не зовсім зведені в отаку брошуру, таку книгу дані, ну вони ще не зведені. Ну, десь будуть, очевидно, чернетки є. Отже, я звертаюся до вас з проханням, знову ж таки, зустрітися в цій передачі «Україна в універсумі» з нашими телеглядачами і повести мову, продовжити цю тему. Я думаю, що телеглядачі зрозуміли, наскільки важливою є наука соціологія, коли вона в руках професіоналів, які турбуються про долю держави. Дякую. Традиції. Україна в універсумі, вітаю вас, дорогі телеглядачі. Знову гостем нашої програми є відомий вчений,
професор, доктор академічних наук Юрій Іванович Саєнко. Це наша друга зустріч в цій невеличкій кімнаті, але проблеми, які ми обговорюємо, дуже великі, дуже серйозні і дуже складні. Минулого разу ми торкнулися теми Майдану. Вона є актуальна і зараз, принаймні, в устах політиків. Але які ж настрої соціологія, яку ви представляєте, вивчала, які настрої оці помаранчеві зараз серед громадян України? Пане Юрію, пане професоре, будь ласка, поділіться своїми знаннями і спостереженнями. Я вітаю Львів'яни і дякую за увагу до моєї персони. І саме в такому контексті, коли ми говоримо про проблеми України, особливо її майбутнього. Якщо говорити про Майдан, мало хто звертає увагу на таке. Я тільки одне хотів би сказати, що Майдан – це пробудження демократичності української нації. Чому українська нація була поневолена і не створила свої держави до цього? Тому що українська людина, українська спільнота не могла стати імперією. А в ті часи можна було вижити тільки в вигляді імперії. А українська ментальність побудована на виборах, на демократичності, на демократичних засадах. Ось у чому справа. І Майдан – це перше – це згадування про цю демократичність, про ці ментальні засади демократичності. Вони глибоко в нас сидять. Тепер, якщо говорити про Майдан як явище суспільне в нашому контексті, перше, що кидається в очі. Давайте знову-таки згадаємо наш моніторинг. З 94-го року ми задаємо одне і те ж питання. Скажіть, будь ласка, питаємо наших громадян, а якщо влада буде утискувати ваші права і свободи, то ви будете протестувати? Ви готові до протесту? Ну, я завжди вражаюся рівню цих цифр, які вам зараз наведу. До 10 років, до 1000, з 1994 по 2004 рік 6-7% відповідали так. Ну, ви уявляєте цей протестний потенціал? 6-7%. Це ніщо. Ніщо. Це ніщо. Потім вибухає Майдан. Ну, я умовно кажу, якщо проголосувало за Ющенко 52%, так? Так. Це десь 52%. Хай буде так. Ви бачите, який стрибок? Тоді ми робимо дослідження 2005 року, після Майдану. Я сподівався, ну, це був вибух. Ну, десь так 30% останеться, правда? Я сподівався десь на 30%, на 35% десь так. В 2004 році 9%. В 2006 році... В 2005-му. В 5-му, вибачте. У 2006 році 8%. Про що це говорить? Це говорить про те, що це було спонтанний вибух. І це говорить про те, що як прогнозування самої події Майдану було неможливе, так і прогнозування Майдану 2 також неможливе. І це ще говорить про третє. Люди добрі, коли ви входили на Майдан, то не треба було сподіватися на якусь одну людину чи на якусь одну партію. Треба було думати, що ми вже це можемо. І не можна покладатися на кого. Якщо ми поклалися на Ющенка, то ми не повинні були орієнтуватися, що він нам зробить все це. А ми повинні були орієнтуватися те, що ми змусимо його зробити те, що нам потрібно, що нам потрібно для нормального суспільства. Отаке було б розуміння Майдану. Поки що такого розуміння немає. А як розуміють нині громадяни України, хто ж ними керує? Оце надзвичайно цікаве питання. І воно якраз відповідає на ту проблему, яку ми поставили. Надзвичайно цікаві результати. Ми питаємо, скажіть, будь ласка, а хто відіграє найважливішу роль, які структури відіграють найважливішу роль
в житті нашого суспільства. З 94-го року. Мафія. В 94-му році, зверніть увагу на ці цифри, 34% на першому місці. А на другому місці, як ви думаєте, хто буде? І з яким відривом? 24% перепад який, да? Бізнесмени. І на третьому місці, там 21% приблизно було, це були управлінці, державні управлінці. 1999 рік. Мафія 50%. А всі останні так і залишилися. І назву тільки 2006 рік. Помінялися місцями. На першому місці, якщо раніше не були лідери політичних партій, то зараз з'являються на першому місці лідери політичних партій 36%. На другому місці мафія 34%. І на третьому місці десь 32% – це бізнесмени. Це бізнесмени. Що, про що це говорить? Це говорить, що населення розуміє, що повне зрощення відбулося. Зверніть увагу, по 33% в середньому. І ті. Тобто вони зрослися, і населення це розуміє. І оце ми маємо такий конгломерат політиків, олігархів і мафіозів. Це вкрай небезпечна тенденція. Надзвичайно небезпечна тенденція. А лише зараз десь ніби президент ініціює оцю антикорупційну програму. Боротьби з мафією чи... Ви знаєте, якщо говорити, якщо брати слово ініціює, то мені смішно від цього. Чому? Тому що ще вбуття цього Тігіпка, ви пам'ятаєте, він був віце-прем'єром. Так. Це десь 90-ті роки. Я 3 роки і трошки більше ще в уряді Кінеха, я входив в комітет по боротьбі з тіньовою економікою і корупцією. До чого це зводилось? До звіту, які ми ситуації, і писали якісь пропозиції. І так ми збиралися кожного року і писали якісь пропозиції. І точно так же ми зараз вирішуємо останні 2 роки. Ми пишемо пропозиції. Ми не створюємо умови для якихось дій. Ви мені назвіть хоч одну дію результативну. За останні 2 роки по боротьбі з корупцією абсолютно ніякий. Тобто діяльність сама показує результативність, а не програми, а не слова. За словами повинна бути дія. Навіть немає конструктивних рішень. Немає конструктивних програм, де закладені гроші. Гроші на виконання. Тому що без грошей, без фінансового і організаційного забезпечення дві складові. І третю складову, коли ми пам'ятаєте, ми говорили вже про громадянське суспільство. І підключення контролю громадянського суспільства. Хто підключає громадянське суспільство до контролю над криміналом, над тіньовою економікою і так далі? Суспільство хворе, неймовірно хворе. Я пам'ятаю, і це одна з тих патологічних хвороб, корупція. Я пам'ятаю, ви розповідали про один дуже цікавий епізод зі своєї творчої біографії. Це, здається, ви були на конференції у Фінляндії, в Хельсінкі, і там ви навели тамтешній аудиторії вченим приклад хворої України як пацієнта, якого Захід десь намагався вилікувати. Поклали, образно кажучи, на операційний стіл, розрізали. Ви можете продовжити цю історію? Вона дуже цікава, мала цікаве продовження. Ви знаєте, в мене були, я б сказав би, навіть друзі на Заході, дуже багато друзів. І якраз ця зустріч, і ми зустрілися в 2002 році, здається, в Хельсінкі останнього часу. І якраз зайшла. І з цими друзями я потім не спілкуюся. Тому що я дуже гостро говорив про відношення Заходу. І дуже багато з ним говорив про це. І я наводив оцей приклад, що
Захід кинувся допомагати Україні. Але коли він ближче познайомився, це як хірург. Коли він думав, що ми так трошки хворі, а ми хворі хронічними хворобами. І не лікуємося, тому що ми не зробили люстрації після комунізму. У вас була знаменита стаття «Комунізм – це хвороба бідних та рабів». Це одна з тих хворіб. Так, я якраз про це говорив, що синдром радянського раба. Ми не зробили люстрації після Кучмівської, і ми зараз не зробили люстрації. І я якраз наводив приклад, що це мені нагадує хірурга, який розрізав людину, пацієнта. А потім подивився, що там справи кепські, і зашив. І точно так вони зараз зашили нас і відсторонилися. І коли ви їм це навели, коли це образилися? То вони надзвичайно образилися, не захотіли зі мною після цього спілкуватися. Я не тільки це говорив, я дуже багато принципових речей говорив, Захід і Україна. От. Тому... Я знаю, що ви працюєте інтенсивно, принаймні працювали і з швейцарськими соціологами, і німецькими, і неодноразово були в Сполучених Штатах. Тобто могли передати інформацію про справжній стан речей в Україні. І багато, я так розумію, в багатьох випадках це викликало несприйняття десь. Несприйняття. Ви знаєте, що мене діаспора навіть не сприймала. Коли я говорив гострі речі, то навіть, я пам'ятаю, навіть це... діаспора не сприймала. І я прогнозував ситуацію. Абсолютно. Теперішню ситуацію у 2002 році, так? В Іллінойсі, в третьому році. Ситуація була вами, я підтверджую, вами була достеменно спрогнозована на наступний рік 2004. І мене впровадили під свист, ви пам'ятаєте? І так далі. Ну, справа не в цьому. Справа в тому, коли ми заговоримо про майбутнє. Так, потенціал майбутнього, попри все. Потенціал майбутнє. Коли ми говоримо про майбутнє, то треба говорити про соціальне здоров'я. От є така категорія, яку я дуже люблю, і я, ну, начебто я став говорити про неї. І так мені здається. Не зустрічався. В тій постановці, в якій я розуміюся. Що таке соціальне здоров'я окремої людини і нації? Соціальне здоров'я вимірюється часткою проблем, майбутніх проблем, які вирішуються в теперішньому житті. Про це Гоголь колись дуже гарно сказав. Про це в Хвильовій навіть говорив. Іншими словами. І у мене є надзвичайно прекрасний приклад. Дзвоню я завкафедрою Цюрихського університету і кажу, на початку року, і кажу, ви знаєте, нам би дуже цікаво було послухати ваші проблеми. Приїжджайте до нас десь у вересні, жовтні місяці, ми організуємо там зустрічі і так далі. А він каже, в мене вже на 2 роки вперед запрограмовані поїздки і конференції. Я не можу вас вставити. Десь давайте поговоримо через 2 роки. Людина сьогодні вирішує і орієнтується на майбутні проблеми. Що в нас з Україною відбувається зараз? Ми вирішуємо минулі проблеми. І головна мета, головна стратегія Росії в чому полягає? Тримати нас в невирішених минулих проблемах. І ми перебуваємо далі в цьому стані невизначеності. І невизначеності, про що ви дуже гарно писали колись. Ще, я пам'ятаю статтю в Дні, та й книжку вашу, ще в 99-му році. І нас тримають в ситуації невирішеності. Тому що ми так, або вирішуємо не до кінця минулі проблеми, або як пожежна команда, вирішують локальні. У нас немає стратегії розвитку, у нас немає національної ідеї. У нас не точно національної ідеї. Ви знаєте, коли в суспільстві немає національної ідеї, її не можна задати. Це комуністи задавали нам національну ідею, щастя, значить, і так далі. От, світло в майбутньому. Національна ідея народжується в народі. Національна ідея в Росії є. А, в Росії є, звичайно. А чому вона з'явилася? Великої Росії, да, розширення земель, не збирання російських земель, то не російські землі, а за чужих земель збирання.
А як вона створилася, ця ідея? І як у нас можна було би створити цю ідею? Росія на протязі багатьох століть включала майже все населення в загарбання чужих земель. І тому росіянина зараз уяви про Велику Росію і всі ті землі, які колись були, то їх треба зібрати докупи і тримати ці купі. Всі народи, всі цінності і так далі, і так далі. Як можна було б у нас робити? Згадайте, 15 років незалежності. Скажіть, будь ласка, була якась національна програма загальної суспільної дії, що ми щось відроджували, що ми щось нове будували, і включення, ну нехай не всього народу, а включення якихось активних верст народу в загальне дійство, в загальну дію, щоб отримати загальнонаціональний результат. Нема цього. Ніхто навіть не задумався про те. Тобто, якщо немає ідеологічної національної ідеї, тоді створюйте систему, програми включення людей в загальну національну дію з якимось результатом. А потім ми повинні заговорити про що? А чи є у нас потенціал? Звичайно, є. Ми в соціологічних дослідженнях, перше, молодь стає іншою. Молодь зовсім по-іншому сприймає життя. І це активна молодь, це енергійна молодь. Це перше. По-друге, ви знаєте, у нас, як не дивно, ми не звертаємо увагу на таку начебто суспільну цінність, яка, вибачте за грубі слова, яка валяється під ногами. Я нещодавно поставив запитання. Скажіть, будь ласка, а ви займались би корисними суспільними справами, там допомога хворих, там виховання дітей, там, ну так далі, так далі. Волонтерство. Тобто, волонтерство. Так, пане Олег, волонтерство. То виявилося, що у нас 51% людей могли б включитися у цю діяльність. Більше того, люди похилого віку, більше 65 років, 34 чи 35%. Це ж колосальне. Скажіть, будь ласка, хто? Колосальний потенціал. Хто у нас використав цей потенціал? На Заході ви знаєте, що кожна установа має своїх волонтерів. На Заході, коли все розвинуто, а тут треба підіймати ту чи іншу проблему. От. Тому... Це теж називається ентузіазм, і держава могла б скерувати. Свого часу так. Комуністична партія користалася цим ентузіазмом, будуючи так. Дніпро ГЕС звичайно. І інші будівлі комунізму. Так, звичайно. І що вони робили? І що ми не робимо абсолютно? Вони посилали цих волонтерів, ну, у нас агітатор ви називалися, як ви це хочете, вони посилали в народ. І вони тлумачили, і підіймали цей народ. Інша справа, яка мета була, яким способом. Хто у нас зараз займається людьми? Розумієте, коли інформаційний простір заповнений абсолютно, по-перше, брудом, а по-друге, повністю проросійською орієнтацією, а по-третє, повністю російськомовний і так далі. Тобто ніхто не працює з народом. Треба міняти свідомість народу, треба міняти орієнтації народу. І коли ми говоримо про якихось орієнтацій, допустимо, прогресивні орієнтації, да, що це європейський напрямок, це поєднання ринкової економіки з державним управлінням, розумно, правда? І так далі. Про те, що людина індивідуально має відповідати за своє життя і виживати, і стратегії робити, то у нас розходження колосальне між Заходом і Сходом. Треба ж це долати, правда? Свідомість сама по собі не переорієнтовується. Треба працювати з людьми. І це надзвичайно тяжка робота. І ми тільки звертаємося до цих орієнтацій і свідомості, як я вже говорив, тільки в електоральний період, перед електоральні періоди. Я думаю, що нинішня передача в деякій мірі виконає функцію роз'яснення ситуації, яка створилася в нашій державі. І ми вдячні докторові, професорові Юрію Соєнко, що він завітав до нас і, бодай, окреслив низку проблем, які державні чинники мусять розв'язувати і давати можливість громадянам брати участь в розв'язанні їх. Велике вам спасибі і сподіваємося, що ви ще раз завітаєте до нас, до Львова, і у вас дуже багато матеріалу, і ми будемо вам вдячні, якщо
ви ще раз і ще раз поспілкуєтеся з телеглядачами Галичини. Спасибі вам, що ви цінуєте мою думку і мою роботу. Ви професіонал, з професіоналами приємно працювати. Спасибі вам на все добре.